У Дніпропетровську стартує тиждень ізраїльського кіно. Із 3 по 7 липня мешканці міста зможуть побачити 5 нових фільмів. Всі вони номінанти та призери різних фестивалів і конкурсів. Цікаво, що стрічки не мають великих голівудських бюджетів, втім це не впливає на якість та зміст. Всі фільми демонструватимуть мовою оригіналу, але з українськими субтитрами. Тиждень ізраїльського кіно паралельно проходитиме і в інших містах – Києві, Одесі, Львові. У Дніпропетровську організатором виступив Ізраїльський культурний центр міста. Ізраїль на сьогоднішній день – це дуже ярка, динамічна, насичена, колоритна країна. Країна, де вміють мечтати, любити, ценят жизнь. Я думаю, что с помощью всех вот этих вот качеств мы сможем с помощью этих фильмов передать тот колорит израильский, ту атмосферу, которая будет передаваться через эти фильмы.